Будівництво футбольного майданчика зі штучним покриттям у селі Октябрське Добропільського району розпочалося на початку 2012-го. А вже за кілька місяців відбулося урочисте відкриття. На урочистості зібралася добра половина села. Прибули гості з району і області, депутати всіх рівнів і керівники господарств. Сьогодні ми відкриваємо в області 151-му площадку із штучним покриттям. Там, де будуються такі соціальні об'єкти, як стадіони, спортивні площадки, це говорить про те, що люди працюють на перспективу і на те, щоб далі розвивати і розвивати село, район і область. Будівництво футбольного майданчика обійшлося у 700 тисяч гривень. Будували всім миром. При великій підтримці – це обладміністрація, федерація футболу, обласний совет, Добропільська адміністрація, райадміністрація, Добропільський райсовет і руководителі підвідомственних підприємств, знаходящих на нас на території. І частина – це за счет місцевого бюджету, це ми, як сільський совет. Майданчик розташований на території Октябрської загальноосвітньої школи. Селяни кажуть, довго чекали на появу нового футбольного поля. І простоювати воно не буде. У нас сьогодні приїхали 4 команди Добропільського району, які будуть змагатися у наших соревнованнях. А потім, коли це все закінчиться, будуть наші соревнования сельские, старики против молодежи. Создание этого поля – это очень большой шаг вперед в спорте Добропольского района. Мы благодарны, потому что мы каждый день проводим на поле. Після традиційного перерізання червоної стрічки і освячення поля відбувся товариський матч між командами Добропільщини. Це перший в районі майданчик зі штучним покриттям, але не останній, запевняє керівник Добропільщини. В найближчих планах – будівництво ще 10 міністадіонів в кожній сільській раді. В кожній сільській раді, щоб був або міністадіон, або велика спортивна площадка, залежить від участі команд, наскільки спортивне село чи сільська рада.